Незнання законів не звільняє від відповідальності. У Василькові поліцейські ювенальної превенції перевіряли школярів на знання законів. В рамках Всеукраїнського тижня права вони організували щорічну інтелектуальну гру «Брейн-ринг» для старшокласників. Змагалися учні із 8 шкіл Василькова. Ми шукали в класі самих таких найосвіченіших в сфері права і взяли саме їх, щоб зайняти високий результат. З кожного класу старшої школи, 9-11, ті, хто дуже добре знають право, у нас є такі, які знають історію, які люблять це вчити і можуть бути відповідальними, які є креативні. Під час брейн-рингу старшокласники у формі гри вивчають закони України, історію Василькова та основи прав дитини. Ми часто відвідуємо загальноміські школи, проводимо лекції серед дітей, розповідаємо їм про їхні права та обов'язки, розповідаємо їм про відповідальність, яка може настати за порушення норм чинного законодавства, та закликаємо їх дотримуватися законів України.